Хочеться закохатись. Красивий, заможний, успішний заокеанський бізнесмен з українським походженням Алекс Топольський. Саме таким ви побачили від телеканалу СТБ головного героя проєкту «Холостяк-12», але у реальному житті виглядає все трішечки інакше. Коли ти хочеш жити от на мільйон, а до мільйона ще треба дорости, тебе от предлагають тисячу. І от тільки ти почав, вроді як, отношення, вроді як би є у тебе ця тисяча, але тут от предложили 1100, і ти перемітнувся. І зараз репутація у чоловіка, да? Ти можеш його перекупити за 10 центів більше. От просто. Я знаю ситуацію, коли люди устраивали просто аукціон в дуже узкому кругу для того, що, ну, типа, хтось кому сьогодні отсосет Алекс Топольський. Я знаю, що ви вражені, скажете, що ж це за бруд, що це за наклеп, але у нас є історія, якою ми з превеликим задоволенням поділимось з вами і розповімо, хто ж такий насправді Алекс Топольський. Саме в цьому випуску, до речі, символічно, Алекс сам зі Львову, я теж знаходжусь прямо зараз у Львові, вирішив зняти це відео саме зараз, 24 серпня, вийде воно пізніше, в той день, коли ви його будете переглядати, але все ж таки класний антураж, атмосфера, і саме в цьому місці хочеться розповісти, хто такий насправді Алекс Топольський. Повна історія, біографія, звідки гроші, чим провинився та взагалі які скелети у шафі українського псевдобізнесмена. Ну що ж, поїхали розбирати. З вами незмінно ваш Безпалов М'юзик 24/7 про новини та головні події зі світу шоу-бізнесу. А зараз, прямо зараз ми з вами повертаємось до улюбленого формату розбору шоу «Холостяк» та зливи на учасниць проєкту. Ну що ж, поїхали. Безпалов М'юзик розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок. Став вподобайку та підписуйся на канал. Друзі, по добрій традиції ви знаєте, що треба зробити. Підтримати це відео обов'язково вподобайкою, підписатись на канал, залишити коментар для просування ролику, а також обов'язково включайте VPN, якщо переглядаєте мене з України, адже через нинішні події монетизація надзвичайно низька, що обесцінює роботу ваших улюблених блогерів. Ну що ж, Алекс Топольський. Значить, СТБ його презентували як суперкласним, яскравим, успішним. Значить, і в моделінгу він суперчувак, і успішний успіх, бізнесмен. Значить, свої там модельні школи знімався в коротких метрах, фільмах і ще десь. Але реальність абсолютно інша. І в мене виникає знову питання вже з одного в інший сезон до Анни Калини, керівниці проєкту, до взагалі креативників проєкту «Холостяк». Звідки ви берете цей успішний успіх? Ви взяли Макса Михайлюка, який абсолютно посередній пілот, який взагалі ніколи не мав там якоїсь своєї школи і не був супер успішним. Потім ви берете Михайла Заливаку, звичайного рядового тренера зі спортзалу. Зараз ви берете Алекса Топольського, який жив виключно на пожитки свого батька і взагалі не має ніякого бізнесу. І ви на протязі 3 років створюєте кропітливо образ успішного успіха, який нічого не має спільного з реальністю. Ну що ж, давайте потрішечку по фактам, значить, наші агенти повсюду. Тож мені злили дуже багато інформації про Алекса задовго ще до того, як стартував проєкт на СТБ. І я вам хочу сказати, я був вражений, тому що такої кількості інформації про холостяка я не отримував за ці 3 роки жодного разу. І я хочу сказати, що я зібрав найголовніші тези, а ви вже самі зробите висновки. Вірити, не вірити, тому що я розумію той формат, в якому ми з вами спілкуємось. Хтось буде казати, наклеп, це все заздрість і бла-бла-бла. Але в мене є пруфи, просто певні речі я поки що прибережу на фінал проєкту і щось не буду розповідати, адже тоді стане відомо і відразу зрозуміло, хто ж зливав мені інформацію. Ну і що ж, готові?
Але я тих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте. У нульові батько Алекса Топольського володів надуспішною компанією, яка заключала договори зі Schwarzkopf, з Pantene Pro-V і іншими брендами, які вперше заходили на український ринок. Офіс батька Топольського знаходився у Львові, і він був, як вам сказати, не просто головним. Він був найуспішнішим бізнесменом в б'юті-індустрії. На Західній Україні йому конкуренції абсолютно не було, тож батько Топольського почував себе максимально комфортно, і в їхньої сім'ї було грошей більш ніж достатньо. Це абсолютно той рівень людей, які не є середнім класом. Це люди багаті, це люди заможні. Адже у свій час Ющенко навіть давав батькові Топольського нагороду державну за успіхи в б'юті-бізнесі. Schwarzkopf, L'Oréal та інші бренди, які вперше заходили в Україну, повторюю ще раз, саме співпрацювали з батьком Топольського, і він реалізовував товари цих брендів на територію України. Топольський старший мав доступ абсолютно до усіх модельних шкіл, абсолютно до усіх конкурсів краси. І синочок Алекс мріяв просто бути моделлю, але задатків певних не мав. Відповідно, батько допомагав синові коштами. Але саме цікаве те, що Топольський, навчаючись в українському виші, мав постійно якісь проблеми зі вступом, з сесіями, постійні прогули. Він ледве взагалі закінчив університет. А далі що? По білінію феї, як то кажуть, значить, Алекс Топольський відправляється жити в Америку. І тут починається його заморське життя, успішний успіх, про який розповідає СТБ, що там хлопець почав спочатку абсолютно з нуля, і він досягнув неймовірних висот, що не є правдою взагалі. Батько Топольського, не розвиваючи належним чином свій бізнес, входив в таку певну фінансову піраміду. Що я маю на увазі? Топольський старший бере продукцію у відомих брендів під реалізацію з відтермінуванням платежу. Тобто ми товар взяли як реалізатори, його продали, реалізували, але кошти брендам не повернули. І у центрі Львову, маючи надсучасний офіс, завалений продукцією різних унікальних брендів на той час, а офіс перетворюється просто в спустошений простір. І компанія Топольського старшого потерпає крах, репутаційні скандали постійні, тому що бренди почали потребувати гроші назад, а платити не було з чого. Бо Топольський це все просто просирав. І Топольський-молодший, який звик до красивого життя, розуміючи в Америці, що все, халява закінчилася, починає крутитись як може. Тому що до цього були круті вечірки, дівчатка, які робили абсолютно усе, що він скаже, тому що вони мріяли десь якось засвітитись через його батька. І Топольський не просто аб'юзив і принижував дівчат, а були навіть живі факти те, що він витворяв. Ви лише послухайте цей момент. Я тебе скажу, что это абьюз не только психологический. Я знаю точно ситуации, при которых человек получал удовольствие, унижая, оскорбляя, поднимая руку на девочек, начиная с очень юношеского возраста, из разряда там типа «хочешь там получить какое-то там место, да, или там хочешь там пробиться? Вот на улице при моих друзьях там отсоси мне, а потом я тебе там пощечину даю, а поползай передо мной на коленях, а попроси меня». То есть это были мерзкие, гадкие вещи, включая не только психологическое насилие, но и физическое насилие, да, под алкоголем, под запрещенными веществами. Тобто для Топольського дівчата це завжди був низькопробний, низькосортний, називайте як хочете, ескорт, і серйоз жінок він ніколи не сприймав. Майте це на увазі. В період студентського життя Алекс Топольський дуже багато експериментував не лише з дівчатами. Саме через те красиве життя, яке дали йому батьки. Задля того, щоб синуля ні в чому не нуждався, як то кажуть, розумієте? Тому Топольський зваблював абсолютно всіх і вся чисто заради свого его. І коли кошти закінчились у тата, що ж Топольський почав робити? Маючи доступ до цих всіх модельних тусовок, вечірок і так далі, він почав сам ескортити. Він став елітним ескортом, якщо можна так сказати. За нього просто йшли певні торги, і Топольському пропонували там $1000, але він хотів більшого, і він міг перемитнутись до іншого клієнта. Закінчувалось плохо, тому що мальчик, розумієш,
Когда ты хочешь жить вот на миллион, а до миллиона еще надо дорасти, тебе вот предлагают 1000. И вот только ты начал вроде как отношения, вроде как бы есть у тебя эта 1000, но тут вот предложили 1100, и ты переметнулся. И сейчас репутация у человека, да, ты можешь его перекупить за 10 центов больше, вот просто. Я знаю ситуацию, когда люди устраивали просто аукцион в очень узком круге для того, что, ну типа, кто-то кому сегодня отсосет Алекс Топольский. Відповідно, Топольський не закріпився нормально в кругах ескорту, відповідно, до цього ніхто не хотів з ним мати певну справу, і тут підвернулося дільце, яке ж саме проєкт «Холостяк». І у Топольського тут немає конкуренції, тому що там дівчата між собою конкурують, а він головна зірка. Відповідно, саме це йому допоможе підняти цінник за свої послуги у сфері ескорту. Тобто, якщо раніше туди приходили дівчата, щоб підвищити свій цінник, то на цей раз сам Топольський, сам Холостяк, хоче коштувати дорожче, аби продовжувати своє красиве життя. Адже гроші закінчились, батько помер, наскільки я знаю, ніби його збила маршрутка у центрі Львова, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, перепрошую, деталей не знаю. Але Топольський, якого нічого не залишилось, лише успішний успіх, вигаданий десь там в Америці, відповідно, він вирішив скористатись цим шансом і підвищити свій статус у цій сфері. Але в мене запитання абсолютно легітимне до СТБ. Як ви вибираєте холостяків? Ну, невже в нашій країні немає когось достойного, когось крутішого, когось яскравішого та більш щирого, ніж Алекс Топольський? Аня Калина, от як, поясніть мені, будь ласка, я не розумію. Тому що нині в мене складається враження, виключно комерція, виключно придумані персонажі, а виключно, я не знаю, цінник, який завищують за дівчат та хлопців на цих проєктах. Просто якийсь відсоток за цих дівчат та хлопців йде у гаманець телеканалу СТБ. Ось в мене тепер таке враження, тому що іншого адекватного пояснення в мене немає. І ось аукціон торги за Алекса Топольського, як за товар, який надасть певні послуги, ви розумієте, про що я, і чули на початку цього випуску голосове повідомлення нашого агенту. Ну, це не є нонсенсом. На жаль, в цій сфері, де багаті розважають себе як завгодно, це норма, це звичайні... Так, а ключі я не загубив, почекайте. Це звичайне життя, для них це звичайні забави, а хлопці і дівчата просто йдуть з молотка. Якщо ви обманюєте себе образом класного, крутого бізнесмену, який вам подає з екранів телевізору телеканал СТБ, ви дуже сильно помиляєтесь. І майте на увазі, що справжнє обличчя Алекса Топольського зовсім інше. Ми з вами даємо на Ютубі повний ексклюзив, такої інформації немає ніде, тож ми з вами перші. Безпало Мюзик та мої агенти-пліткарі, ми перші, хто розповіли правду про Алекса. І якщо ви зараз сумніваєтесь, переглядаючи це відео, в достовірності інформації, ви побачите, що під кінець сезону спливе стільки інформації, стільки профів і стільки блогерів підхватять цю всю хвилю цього всього бруду. Тому що Алекс Топольський, повернувшись до України, почав займати гроші далі. Також намагався крутити роман з Надін Медведчук. З Надін Медведчук! Це просто, я не знаю, еталон не то, що бруду, а якось такого низького сорту. У мене просто відразу нерозуміння, як можна заливати до Надін Медведчук. Перепрошую, Надін, але так ти в мене складаєш саме таке враження. Тому, як результат, підводячи підсумки цього відео, можна сказати лише одне. Знову нас обманюють, немає ніякого успішного успіха. Самий звичайний чувак з великою кількістю комплексів, невпевненості в собі. Чувак, який звик, що за гроші йому можна абсолютно все. Але коли залишився без попечительства папаші, тому що в Америці, коли Топольський жив, це все було виключно за рахунок батька. Виключно за рахунок батька. Топольський не працював ні дня, щоб себе якось реалізувати. Все було по зв'язкам. І зараз, коли немає грошей, коли в країні війна, і чувак просто не знає, що робити далі, прекрасно має нагоду підвищити свою планку, свою ціну за свої послуги. Я нагадую, що на нас не треба ображатися, тому що в нас пліткове ком'юніті, і ми маємо право на свою суб'єктивну думку про певного героя нашого випуску, про певну ситуацію. Тому давайте так, що найбільше вас сьогоднішнього випуску вразило, з чим ви погоджуєтесь, чим ні. А я наголошую, у нас
ексклюзив. На YouTube такого ви ще ніде не знайдете. Ми перші. Ну що ж, з поверненням нас до нового сезону проєкту «Холостяк». Я думаю, що буде гаряче і цікаво. Усім приємного перегляду. Долучайтесь до нашого каналу, підписка, дзвіночок обов'язково і коментар для просування ролику. А я не прощаюсь з вами. Це «Безпало Мьюзік». Пліткуємо, пліткуємо і ще раз пліткуємо. Ну що ж, слава Україні, разом до перемоги. До речі, пощастило, зняв, коли немає тривоги. Фух, звук, значить, буде хорошим. Ну що ж, до зустрічі. Інтриги, плітки та секрети зірок. Ми знайдемо усе, що вони приховують від нас. Гарячі новини та події українського і світового шоу-бізнесу. «Безпало Мьюзік» розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.